цінністю. Він був тією людиною, яка вміла знайти мудрі слова і сказати їх так, щоб почули всі українці. Особливо це важливо у складні кризові моменти, коли від мудрості однієї людини може залежати майбутнє цілої країни. Леонід Макарович знав, чого коштує свобода, і всім серцем хотів для України миру. Я впевнений, ми це реалізуємо, досягнемо нашої перемоги і нашого миру. Вічна шана і пам'ять першому президенту незалежної України.